Вітаю, друзі! Ну що, давайте я вам трохи нагадаю історію. Згадайте, хто це сказав? Нульова толерантність до корупції на всіх рівнях. Підозрюваний у корупції не вийде під заставу. Згадайте? Ні? Якщо ні, я нагадаю, це обіцянка кандидата в президенти України Володимира Зеленського. Так, кінець епохи брехні разом з кінцем епохи корупції, не трапився. Так сталося. І фактично ми спостерігаємо те, що зараз відбувається. А що відбулося? Все дуже просто. Єрмак вийшов під заставу, бо ВАКС повідомив, що за Єрмака внесли повну суму заставу, зібрано було на 10% більше. З потрібних 140 мільйонів гривень зібрали 154. Як так трапилося? Все дуже просто. Заздалегідь вирішили, деякі гроші можуть бути визнані не дуже легальними. І тому зібрали трохи більше. Скажімо так, на всяк випадок. Бо боялися, що? Боялися даремно. Всі гроші визнані такими, що можуть зайти, очі закрили на все, і теж мені новина. До речі, про те, що зібрали гроші, 140 мільйонів, я казав ще у суботу. Але ж тоді ми теж знали, що і хто гроші зібрав, і чий будинок для того самого Вови будують біля будинка Андрія, Міндіча і Чернишова. Але далі буде найцікавіше. Про що йде мова, зараз розповім, але взагалі я би вже порадив Андрію Борисовичу готувати нові гроші для нової застави. Це не перебільшення. Вважайте це інсайдом. Легальні гроші, і незабаром вони знадобляться. Я знаю, що це вже викликало істерику на Банковій. Я знаю, що Зеленський знову тупотить ножками. Я знаю, що знову волає, що якщо вони посміють, але Андрій вже первоход. Ну, як первоход? Не зовсім до кінця, він відкинувся з СІЗО. Це ще не ходка, бо нема рішення суду, але вже не Фуцин якийсь, а чесний бродяга без масті, але ж з декількома днями у СІЗО. Про це і поговоримо зараз. Фактично, те, що влада розбещує, знають всі. Це класична історія, але абсолютна влада розбещує абсолютно. Ще більше. І пам'ятаєте всі історію, коли Янукович вивозив КАМАЗами бабло і шмаття? Пам'ятаєте? Так от тоді, коли він вивозив з Хонки своє, те, що він нажив під час президентства, показало, що можна втікти і не варто лякатися. Бо він вивез. І інші думали, що вивезуть. Але вийшло не зовсім так. Зараз уперше в історії України ми бачимо прецедент проміжної відповідальності влади за скоєне. Це коли навіть нам наявність грошей, але незаконні, не дає тобі можливості не потрапити до СІЗО. І те, що ми побачили, коли апетити Банкової виявились настільки гігантськими, що хапали все, що тільки можуть, і намагалися задавити всіх, хто вказували на це, це призвело до того, що влада залишилася одна. Вона змогла консолідувати всіх. Навіть ті, хто раніше один проти одного воював, зараз об'єдналися і вказують на те, що робить влада. На те, що вона корумпована, на те, що вона крадіжка, на те, що вона злочинна, на те, що вона будує собі будинки в династії. І навіть попри те, що НАБУ і САП не можуть це визнати, говорячи про те, що в них, нема повноважень, бо поки президент залишається президентом, на нього розповсюджується імунітет, і жодна правоохоронна система або структура не може проти нього розпочати карну справу або будь-які процесуальні дії. Це закон України, я погоджуюсь з цим законом. Але скажіть мені, будь ласка, хто з вас не знає, хто той Вова, для якого будують будинок у династії? Хто той Вова, який, фактично обіцяючи знищити корупцію, став паханом цього шалману? Я не знаю, як це ще назвати. Це взагалі страшна ситуація, коли під час війни, замість того, щоб спрямувати всі ці мільйони доларів на, до речі, з незаконних грошей, на ЗСУ, спрямували їх на будиночки в династії. Незаконних. Хочу привернути увагу. Коли в 2023 році
американець українського походження залишив після себе статки, які роздав різним людям, то частина пішла, наприклад, у КУ, частина пішла інша, а $1 мільйон він в своєму заповіті залишив екс-головкому, зараз, а тоді головкому ЗСУ Валерію Залужному. Залишив $1 мільйон. Валерій Залужний не взяв ці гроші, а перерахував їх, не входячи в права, на Збройні Сили України. І це були легальні гроші, законні гроші, офіційні гроші. $1 мільйон. А ці незаконні гроші, як повідомляє НАБУ, спрямували на будинки в династії. До речі, не тільки туди. Але найцікавіше, що зараз перед десятками камер і об'єктивів, які транслювали оце засідання по Єрмаку, ми побачили, як Єрмак залишився один на один, безпорадний, переляканий, злий, розлючений і залишився сам. І попри те, що Зеленський вимагав всіх негайно зробити все, щоб він не потрапив до СІЗО, сам Зеленський не зробив нічого. Взагалі нічого для того, щоб його дружбаня вийшов. Бо це дуже токсично і вимагав у інших, щоб ти допомогли. Бо фактично оця дружба з президентом стала шляхом для Єрмака отримання максимуму. І ще нещодавно він приймав рішення, хто буде прем'єр-міністром, хто сяде на яку посаду, хто отримує сухий порт, а хто можливості, а проти кого розпочнуть справи. Закриють виїзд з України або навпаки. А проти кого комусь вручать підозру, а проти когось взагалі почнуть репресивні дії. Саме Єрмак приймав ці рішення, а зараз Єрмак потрапив до СІЗО. І це розірвало Єрмака. Ще більше це розірвало самого Зеленського. Найважливіше, що у Зеленського був варіант сказати: я не вірю, що Андрій корупціонер, я не вірю, що це його домівка в династії, я знаю, що це не моя домівка, хоч і кажуть, що це для Вови, який біля Андрія, Міндіча і Чернишова, і заплатити за нього заставу. Гроші в нього на рахунку є. Якщо він вірить в свого друга, якого був в його канцельєрі і майже регентом, то міг внести. Він мог стати першим і сплатити частину застави, навіть $1 мільйон, навіть 100 тисяч гривень, навіть Посіпака їх. Петров, пропагандон банковий вніс 80 тисяч. Але тут була проблема. Бо він міг тоді подати приклад іншим і це визнати. Єрмак і досі його. Він з Єрмаком і далі, і для нього він важливий. Або не платити самому і тоді позбутися Єрмака і показати: ні, я взагалі не розумію, про що це. Зеленський обрав другий варіант, показавши суспільству, що ні, неважливо, хто це. Це я не знаю, це взагалі інший. Я його, поки йшов, десь втратив. Це взагалі випадково. Мені його підкинули. Тож, припускаючи, що все те, що казали про Вову, для якого будують будинки в династії, правда. І про Єрмака правду, бо інакше він би сказав, що ні, це не мій будинок, сказав би Зеленський, і не Андрія будинок, і взагалі ми готові це довести, я навіть гроші свої готовий внести. Але ні. Дуже токсичне питання. Але всіх інших вимагали: гроші скиньте, дайте скільки завгодно. Багато хто каже, що пропонували X2, X3. За кожен мільйон пропонували спочатку 2, а потім 3. І тільки Рібров, кажуть, як лошара приніс перший, але коли всі побачили, що відбувається з Рібровим, відмовились навіть пропонувати оці за кожен мільйон 2. Не хотіли, ніхто не хотів, бо обдзвонювали всіх. Обдзвонювали навіть іноземців. Але ще раз, апаратно Зеленський впливав, тупотів ножками, вимагав знайти гроші, обіцяв пасть порвати, моргало виколоти, але видавав, головне, накази, у кого брати гроші, де знайти, з ким поговорити, але сам жодної копійки не вніс за свого Андрія. А як же обіцянка? Я з Андрієм прийшов, я з Андрієм і піду. Нічого. Так і закінчилось. І ця історія дуже показова. Зеленському байдуже на всіх, хто може зробити його токсичним. Тому він з ними
поки є користь, а потім буде тихесенько втрачати їх. І це, до речі, тільки початок. Цей картковий будинок почав рушитись. І він фактично буде зруйнований. Тому що будинок, який побудований на корупції, не повинен існувати в Україні. І зараз це тільки початок процесу. Хоча я точно знаю, що вони зараз хочуть закрити рота всім, хто про це каже. І, це головне, закрити рота тим ЗМІ, які висвітлюють цю історію. Слідкуйте далі. Буде багато цікавого. Дякую, що дивитесь. Дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте. Окрема подяка за те, що ви, як завжди, підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Дякую вам за це. Це надважливо. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є гарантією того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Дякую вам. Па-па.